пошук роботи – це завжди відповідальна і наполеглива справа, яка вимагає вашої уважності. І сьогодні будемо говорити про те, як же не натрапити на шахраїв, коли ви шукаєте роботу. До нашої студії ми запросили Яну Кривобок, редакторку сайту пошуку роботи. Яна, дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Дякую. Будете говорити про те, як же знаходять зараз люди у війну роботу, наскільки це важко зробити зараз, відповідально, і яку роботу пропонують насамперед, що є в Україні. Отож, один із найвідоміших сайтів на сьогодні, і ви там працюєте. І скажіть, будь ласка, скільки людей зараз шукають роботу, і чи змінилися ці цифри в порівнянні з довоєнними? Угу. А щодо станом на зараз, то у нас на сайті понад 3 мільйони шукачів, кандидатів, і вони створили понад 4 мільйони резюме. Тобто треба розуміти, що, наприклад, одна людина може створити під різні собі вакансії декілька резюме. А щодо станом на вересень, тобто на минулий місяць, то ми зареєстрували, що оновили свої резюме або створили нові понад 300 тисяч кандидатів. Це менше, ніж, наприклад, за серпень на 4%. Чому, з чим це пов'язано? По-перше, з тим, що наближається зима, з тими подіями, які зараз відбуваються. Загалом тенденція така, що є дефіцит кадрів. Про це кажуть більшість роботодавців. Ми це бачимо на сайті. Роботи стає більше, вакансій, пропозицій більше, але з тим люди менше відправляють відгуків, тобто менше людей зараз шукає роботу. Чому зараз такий дефіцит кадрів, на ваш погляд? Ну, як ми думаємо, це пов'язано з тим, що багато людей виїхало. Це було впродовж цього періоду повномасштабної війни. Не тільки на початку, люди продовжують, наприклад, виїжджати і впродовж цих вже майже 2 років. Особливо перед зимою, коли переживають за те, як вони переживуть зиму і таке інше. Повиїжджали кваліфіковані спеціалісти, то позалишались, тобто, люди, яким треба ще піднавчатися, а роботодавцям треба підлаштовуватись під ринок, який зараз ми маємо. Тобто, виходить, ситуація вже як є, але все ж, які спеціальності найзапитаніші на сьогодні? Спеціальності, які зараз найбільш популярні, це, наприклад, зі сфери продажів шукають дуже багато менеджерів з продажу, шукають багато касирів. Ці посади, вони, ми бачимо, що вони в топі впродовж декількох місяців зазвичай висять. Також це водії, кухарі. І буде, скажімо, підживлюється бізнес-сезон осінній, почнеться чорна п'ятниця, буде Різдво, буде Новий рік, тому сфера маркетингу, вона більш пожвавилась. Ми бачимо, що більше шукають зі сфери маркетингу людей. Це, наприклад, SMM-менеджер, маркетологи і інші. Так, а де можна найбільше заробити? Чи є такі зараз відбір вакансій там, де платять більше, де середня зарплата і де мінімальна? Ось як ви розбиваєте ті вакансії, за яким принципом? Ну, те, що можу точно сказати, що у нас з топу щомісяця входить, це водій міжнародник, він заробляє понад 40 тисяч. Ми знаємо, що от якраз ця сфера транспорту, логістики, у них вищі по ринку зарплати. Також це пов'язано з тими і загрозами, які на цю сферу прилягають. І також це пов'язано з тим, що зараз треба логістику відбудовувати і більше кваліфікованих спеціалістів шукати. Щодо найменших, це стабільно, наприклад, прибиральники. Якими засобами користуються українці для пошуку роботи найчастіше? А щодо того, наскільки найчастіше, у нас статистики, на жаль, немає, але те, що ми бачимо, що це сайти з пошуку роботи, це різні телеграм-канали, соцмережі, знайомства і також сайти неопосередково на самих компаній через такі. Через знайомих і друзів, як було колись, зараз вже немає такого, так? Тобто, чи проводите ви таку статистику, коли людина реєструється, чи запитуєте, як довго вона шукала роботу, як саме, через які засоби зверталася і чого вона хоче насправді, чого прагне?
Ні, саме, на жаль, такої статистики ми не маємо. Щодо знайомих і друзів, просто це один з методів, як можна шукати роботу, він досі дієвий, коли, наприклад, про це казали бізнеси, вони, наприклад, просять свої команди рекомендувати вакансії, які у них наразі є. Тобто, якщо умовно ми маємо магазин і там потрібні касири, то просять теж інших касирів порекомендувати своїм друзям-знайомим. Це перевірений метод, по відгуках краще теж знаходиться робота, але найчастіше це і ми рекомендуємо використовувати сайти з пошуку роботи. Це важливо, чому? Тому що на сайтах з пошуку роботи перевіряють вакансії модератори. Також, наприклад, стосовно Work.ua, у нас політика така, що ми блокуємо шахраїв. Ми вивели методи, як ми можемо їх знаходити. Розкажіть про це детальніше, щоб люди точно знали, що на шахраїв вони не потраплять. Так, у нас модератори передивляються вакансії, є такі критерії, за якими вони определяють, що це вакансія, наприклад, обманка, або там можуть бути шахраї. Ми блокували, наприклад, стрімінгові сервіси, ми блокували брачні агентства, як їх називають в народі, офіси. Оскільки розуміємо, що це не така справжня робота, вона протирічить, наприклад, моралі, і там не завжди, точніше, рідко люди зробляють те, що їм обіцяють. А робота вона про що? Про те, щоб людина прийшла і отримала те, що їй пообіцяли за свої знання, за свій досвід, і зробила це легально. Легально, звичайно, і щоб людина розуміла, що вона не потрапить під ті дії, які протирічать закону України, і це теж дуже важливо, тому що якщо є випадки шахрайства і людина, наприклад, опинилася без документів, так, є таке теж, то ми розуміємо, що саме такі справи підлягають дуже серйозному вивченню, і якщо ви можете помітити якимось чином, що тут є шахрай, то це повинні знати і ваші клієнти також. Так, так. Щодо методів, як просто людина може помітити, що це вакансія-обманка або це шахрайська схема, ми рекомендуємо також звертати увагу, по-перше, на теж питати відгуки. Це один з варіантів. Можна зв'язатися, наприклад, ви шукаєте компанію, в якій хочете працювати, бачите, що от є вакансія. По-перше, спробуйте про неї більше дізнатися з інтернету. Компанія, яка справжня, яка дійсно шукає людей і вона не обманить, вони відкриті і правду розповідають про себе. Тобто не буде ніяких там, де знаходиться ваш офіс, людина запитає, а ми там не можемо вам сказати. Все має бути чисто. Чи зарплатня, наприклад, да, так? Не можуть сказати, можливо, в конвертах зарплату будуть отримувати люди, так? Ну, це один із варіантів. А можливо, взагалі, вона буде не такою, про яку говорилося на самому початку, чи про те, що можна було би сказати одразу людині. Mm-hmm. І тут теж випадки такі потрібно одразу фіксувати і розуміти, як буде далі. Скажіть, будь ласка, чи проводите ви потім такі дослідження з приводу тієї вакансії, на яку потрапила людина, чи може вона звернутися до вас і сказати, ось, ви знаєте, ця вакансія от взагалі не підійшла, тому що є ось такі причини, за якими ми не можемо рекомендувати іншим людям? Так, у нас є підтримка клієнтська. Кожен користувач може звернутися до клієнтської підтримки і повідомити про те, що йому здалося, що ця вакансія, наприклад, не справжня, або там обіцяли одне, по того зробили інше. Модератори будуть перевіряти, зв'язуватись з компанією і уточнювати ці моменти. Угу. Які шанси є на пошук гідної вакансії, на пошук зарплати високої, адже багато українців саме зараз у цей час, коли такі труднощі, хочуть для себе мати усе для того, щоб гідно відповідати тому своїм знанням, наприклад, так, своїй кваліфікації, своєму досвіду. І звичайно, що цю всю інформацію потрібно знати, мати на руках і користуватися нею. Угу. А зараз шансів дуже багато насправді.
бо кількість вакансій, наприклад, у нас на сайті, вона майже відновилася. Тобто до повномасштабної війни на сайті було понад 100 тисяч вакансій, а коли повномасштабна війна почалася, кількість ця впала до 6 тисяч, тобто дуже великий був спад. Потім поступово кількість відновлювалася, і зараз нам станом, напевно, на минулий місяць ми помітили, що досягли того ж результату, це понад 100 тисяч. А якщо казати про саме зараз, то саме зараз на сайті 93 тисячі вакансій. Як сказати, якщо до війни була така кількість, і зараз ми до неї знову прийшли, то це каже про те, що ринок ожвавився, бізнес вже почуває себе більш стабільно, шукає людей, хоче знайти собі класних спеціалістів, професіоналів, і тому теж підлаштовується під реалії. Тобто середня зарплата росте, вона зараз по Україні 18 тисяч, по Дніпру також 18 тисяч. Ще люди можуть розраховувати на роботу ще тому, що якщо я трошечки запитаю. Так, можна, звичайно, можна повернутися знову ж до початку цього нашого питання. Так, ми говорили про шанси, про ті шанси, якими може скористатися кожен українець. І зараз ми бачимо, що цих шансів стало більше. 93 тисячі, ви сказали, вакансій існує на сьогодні. Це говорить про ожвавлення ринку і про те, що заробітна плата стає вищою. І це добре, звичайно ж. Як довго можна шукати саме таку роботу, яка би вам підходила, яка би відповідала тим сподіванням і очікуванням, які ви зразу ж, коли йдете, реєструєтесь, ви сподіваєтесь, що буде так? Ось як довго це можна шукати? Насправді все дуже індивідуально, дуже залежить від посади, на яку ви претендуєте, від компанії, куди ви йдете. Наприклад, у компанії може бути декілька етапів, які можуть, там, наприклад, тривати декілька тижнів. Тому від тижня до місяця може тривати пошук тієї самої ідеальної роботи. Це за умови того, що людина дійсно знає, за чим йде і хоче знайти те, що вона шукає. Якщо пошук затягнувся, Яно, то що ви рекомендуєте? Якщо людина шукає вже понад півроку, наприклад, то які будуть рекомендації фахівців, які справді розуміються на пошуку роботи? Так, до речі, у нас у блозі дуже багато рекомендацій щодо саме пошуку роботи. І одна з моїх рекомендацій, моїх колег, це те, що варто перевірити, наприклад, спочатку резюме. Тобто підемо від того найосновнішого, від вашого першого дотику з роботодавцем. Що на цьому етапі у вас може бути, наприклад, не так? Наприклад, переглянути резюме, передивитись, наскільки воно грамотне, чи написана там та посада, на яку ви подаєтесь. Наприклад, ви можете шукати, підписати собі резюме, як ви хочете працювати касиром, а відправляти на вакансію, пов'язану з СММ. На це роботодавець зверне увагу і може подумати, що ви переплутали, наприклад, не туди відправили. Тому варто перевірити, чи та посада, на яку ви відправляєте, зазначена в самому резюме. А також перевірити ще раз свій досвід роботи, наскільки він детально описаний і релевантно саме для посади, на яку ви претендуєте. Тобто не варто писати весь досвід роботи, який ви маєте. Якщо ви, знову ж таки, наприклад, хочете працювати на посаді касира, то краще вказувати у своєму резюме саме те, що пов'язано з цією роботою, який ви досвід маєте саме для цієї посади. Тому прибрати непотрібне з резюме, додати основне, щоб резюме не було занадто довгим, щоб воно коротким було, це теж рекомендується, до однієї сторінки. І також краще готуватися до співбесід. Це така справа, яку теж треба репетувати. Треба розуміти, які питання вам будуть задавати на співбесіді, наскільки ви підготовлені до них, наскільки ви на них очікуєте. І також краще розуміти, що ви загалом хочете. Наприклад, рекрутери часто запитують, на яку зарплату ви очікуєте. Це питання також треба знати, на нього відповідь, що ви хочете. Ну так,
отримати. Можна сказати більше, наприклад, і роботодавець буде розуміти, що ми не зможемо заплатити вам стільки. І якщо ви скажете мало, але будете мати непоганий досвід, можливо, вас і візьмуть і будуть платити менше, але ви заслуговуєте більше грошей і, можливо, могли би отримувати більшу зарплатню. Тут теж треба знати ринок, мабуть. Як дізнаватися більше про ту інформацію, яка стосується саме вашої вакансії. Угу. Будь ласка, пригощайтесь нашим фрешем, Яна. Дякую. Тут теж пошук роботи – це теж робота. Тому, коли ви шукаєте конкретну роботу, треба проаналізувати ринок. Подивіться на різних сайтах з пошуку роботи, яка середня зарплата по вакансії, на яку ви претендуєте. Проаналізувавши це, ви можете розуміти, на що можете самостійно розраховувати. Наприклад, зайдіть, пошукайте по різних вакансіях, за які саме навички платять більше, вище середнього, або чому платять менше. Таким чином можна проаналізувати і вивести ту цифру, на яку ви можете претендувати по зарплаті. Тобто, як і в будь-якій роботі, все залежить також від вашого попереднього аналізу, як ви ознайомитесь з ринком, в яких компаніях є які вакансії, скільки платять, які про них відгуки. Так, Яно, ну тепер наостанок, у нас залишається небагато часу. За той цей час ми зможемо зробити підсумок. Тобто, що нам потрібно перше, друге, третє, четверте, для того, щоб ви успішно і без проблем знайшли роботу своєї мрії, або хоча б ту роботу, ходячи на яку ви будете задоволені. Будь ласка. Так, для цього, до речі, у нас теж на сайті є суперінструкція, там супер детально описано про всі етапи з пошуку роботи, як знайти саме ту. Перше, на що ми радимо звернути увагу, це ким саме ви хочете працювати. Спочатку визначитися, чого ви хочете, яку зарплату, яку посаду. Можливо, виписати компанії, де би ви хотіли працювати, спробувати надіслати резюме також і туди. Після того, як ви визначились, приходимо до етапу створення резюме, де ви описуєте свій досвід роботи, вакансію, посаду, на яку ви хочете податися, свої контактні дані. На це теж треба особисто звернути увагу, оскільки роботодавець може звернутися до вас різними методами. Якщо у вас вказана електронна пошта, треба розуміти, що і туди можуть надіслати листа, але, наприклад, не зателефонувати. Тому треба перевіряти всі соціальні мережі, наприклад, які ви вказали, пошту, і також відповідати на дзвінки. Так, після створення резюме ми переходимо до етапу пошуку саме роботи. Передивляйтесь сайти, всі можливі соцмережі, там, де є робота. Особливо також дуже добрим буде варіант, якщо ви зайдете на сайти компаній, і там зазвичай є розділ вакансії, робота в компанії. Там теж можна подивитися, що пропонує саме ця компанія. Знову ж таки, краще звернути увагу на сайти з пошуку роботи, оскільки там менше вірогідності потрапити на шахраїв. Після того, як ви вже повідправляли резюме на вакансії, які вам сподобались, буде етап співбесіди, до якого треба підготуватися, проаналізувати і прийти підготовленим, знати, про що ви будете спілкуватися з рекрутером. І що ви очікуєте від компанії, що вона вам дасть, також варто розуміти. Після цього, після проходження співбесіди, варто її оцінити, наскільки добре ви відповіли на запитання, чи було там запитання, на яке ви не очікували, наприклад. І також далі вже можна не очікувати, поки вам перетелефонують, чи точно вам скажуть, що ви прийняті. Краще це все, щоб було одночасно. Тобто не зупиняйтесь пошуком роботи, поки вам не запропонують декілька оферів. І ви зможете тоді вже вибрати, наприклад, найкращу для себе пропозицію з декількох. Оскільки часто буває, що людина надсилає відгук на одну вакансію, чекає, поки там тиждень, поки не дійде відповідь, і це все розтягується в часі. Тому, щоб це не розтягувалось до місяця і більше, варто це все робити одночасно. Ну і останній етап – це отримання роботи мрії.
Я вам дуже дякую. Яна Кривобук сьогодні була в нашій студії. Будьте наполегливими, і все у вас вийде, і ви обов'язково знайдете ту роботу, якою будете задоволені. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30, і наші випуски ви завжди зможете побачити у Ютубі. До побачення.